четверга очима журналістів телеканалу «Зет». Дивіться зараз в ефірі новини. Далі про таке. Понад сотня важливих для регіону рішень. Підсумки сесії облради дивіться за мить. Що буде далі? У Запоріжжі школа-інтернат номер 2 опинилась під загрозою закриття. Таємниці минулого у Запоріжжі представили понад 300 знахідок з Меноніцького кладовища. Наша задача їх проаналізувати, зрозуміти, кому вони належали. Запорізька область отримала бюджет на наступний рік. Його затвердили на сесії облради. Окрім головного кошторису, депутати розглянули ще ряд проєктів рішень, зокрема реформування медицини, господарчі та кадрові питання. Детальніше про перебіг сесії розповість Артур Туркін. В порядку денному 185 питань, хоча велику кількість приймають пакетним голосуванням, але залишається багато тих, що потребують детального розгляду. Низку медичних закладів рішенням сесії перетворюють на комунальні неприбуткові підприємства. З 1 квітня наступного року медична субвенція для них вже не передбачена. Кошти тепер отримуватимуть через Національну службу здоров'я. Для того, щоб протягом 3 місяців дуже швидко відбулися зміни організаційно-правової роботи наших закладів чи установ, які перейдуть в комунальні неприбуткові підприємства, і вони могли встигнути підписати договір з Національною службою здоров'я України та отримати гарантованих 60% медичної субвенції від 2019 року, інші 40% заробити за медичні якісні послуги. Також депутати прийняли зміни до низки обласних програм, затвердили зміни до бюджету на цей рік та головний кошторис на 2020-й. Доходи казни передбачені вдвічі менші цьогорічних показників – близько 5 мільярдів гривень. Проте витрати на розвиток зростуть на 65% та складатимуть майже 1 300 000 000 гривень. Що стосується розвитку, я вважаю, що непоганий бюджет в плані розвитку, в плані спрямування коштів і екологічного фонду, і програми «Питна вода», і інших видатків на такі великі необхідні проекти. Ще раз нагадаю, фестивальна, сквери в місті Запоріжжі, реконструкція системи, базової системи водогонів, продовження реконструкції онкологічного центру, школи вищої спортивної майстерності, дуже значні кошти на обласну клінічну лікарню. А ось депутатські фонди, про підвищення яких 1,5 рази говорили обранці, залишилися поки на тому ж рівні – 700 тисяч на господарчі потреби та 300 тисяч на матеріальну допомогу. Артур Туркін, Сергій Ригада, телеканал «Зет». У Запоріжжі мають намір закрити спеціальну школу-інтернат номер 2. Заклад розрахований на дітей з особливими освітніми потребами. У планах приєднати його до іншого – оберіг. Про таку новину працівники школи та батьки вихованців дізналися з інтернету. Аби з'ясувати причину закриття, прийшли до стін облради. Деталі у сюжеті Юлії Демиденко. У 2-й спецшколі-інтернаті навчаються і живуть близько 200 вихованців. Тут із ними працюють вчителі, психологи та реабілітологи. Для занять є всі умови – світлі та просторі кімнати, оснащені комп'ютерами та мультимедійними дошками. Також працює кабінет лікувальної фізкультури, є ігровий клас та кімнати для відпочинку. Педагоги зазначають, у роботі з особливими дітьми потрібен індивідуальний підхід. Ми знаємо, як до них підійти, до кожної дитини. Як краще навчити, як краще їх соціалізувати навіть, тому що тут ж навчити – це ще одне, якийсь комплекс знань дати – це одне, а ще ж інше – це якось їх провести в життя подальше. У нас навчаються діти Шевченківського району, Комунарського району, Олександрівського району, а також районів міста – і Оріхівський, і Кам'янко-Дніпровський район. Тому територіально наш заклад дуже гарно розташований. Нещодавно працівники інтернату дізналися, що спецшколу планують закрити. Вчителі хвилюються, дітям буде складно діставатися на навчання до інших закладів. Наші діти, вони, переважна більшість, мають ще й проблеми опорно-рухового апарату. Тобто вони порушені координації руху, і їм складно буде добиратися 2-3 видами транспорту.
Хвилюються і батьки, чиї діти навчаються в інтернаті. Кажуть, не знають навіть точної причини закриття, тому прийшли захищати школу під стіни облради. Прекрасні преподаватели, уют, чистота, питання. Просимо вас, і боліть душа. А моєму внуку залишилося вчитися 2 роки, щоб закінчити школу. Он аж плачет, понимаете, плачет, и я плачу с ним, потому что он так привык. Очень не хочется покидать, потому что они так привыкли, и они очень, эти дети очень сплоченные, они очень добрые, они очень отзывчивые, они понимают друг друга, что нельзя найти в другой школе. До батьків вийшли депутати облради, які зібрались на сесію. Кажуть, що в порядку денному цього засідання відсутнє питання про закриття закладу. В рішенні сесії нет вопросов по интернату. Ни по второму, ни по Васильевскому. Они вообще не выносятся на сегодняшний момент. И никаких решений конкретно по второму приниматься не будет. Все как было, так и останется на данный момент. Вопрос интернатов очень серьезный. Поэтому вчера на согласительном совете мы исключили 2 вопроса по интернатам. И сегодня мы не будем голосовать за повестку, за включение в повестку дня. Депутати запевняють, закривати школу-інтернат поки що ніхто не буде. Спочатку створять робочу групу, яка ознайомиться з роботою закладу і поспілкується з керівництвом та батьками. Тільки після цього вони ухвалять остаточне рішення. Юлія Демиденко, Владислав Очаренко, Микита Дейнега, телеканал ЗЕТ. Вони ціною власного життя та здоров'я рятували інших від невидимого ворога. 14 грудня в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день 33 роки тому завершилось будівництво захисного саркофага над зруйнованим 4-м енергоблоком. Його звели за 7 місяців після аварії. Напередодні пам'ятного дня у Запоріжжі із ліквідаторами зустрівся міський голова Володимир Буряк. Говорили про минуле і сьогодення. Більше у сюжеті Євгенії Вартій. Зараз у місті проживають близько 3000 ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Напередодні пам'ятного дня їх відзначили подяками. Нагороду отримав і Роман Козаков. До Чорнобиля він поїхав добровольцем у 1986-му. Я взагалі-то пішов іменно спасати, можна сказати, зараз в даному часі ми говоримо мир. Да, от невидиму війну, невидиму ворогом ми воювали. Ну, були ми в самому там, в центрі. 14-те якесь буде, воно, як кажуть, нагадує про людей, які в свій час, як кажуть, без всяких проєктів, без всяких там наказів, без всякого, як кажуть, цього, зробили те, що, мабуть, повинні робити, а ви в свій час теж, як кажуть, зробили те, що, мабуть, я вже неодноразово казав, що, мабуть, ні одній нації чи ні одному народу, ні одної країни це, мабуть, був не під силу. Говорили ліквідатори і про те, що хвилює зараз. Серед основних питань – пільговий проїзд у міському транспорті, належне лікування та соціальний захист. Міський голова Володимир Буряк зазначив, місто намагається допомагати чорнобильцям. Попри дефіцитний бюджет, усі соціальні програми діятимуть і наступного року. Міська влада хоч потроху, але, скажімо так, підтримує. Я повинен вам сказати і завірити, що який би бюджет наступного року не був, більший, менший, хуже там, чи ще якось, але жодної соціальної програми ми, як кажуть, зменшувати не будемо. Це стосується не тільки соціальних всіх напрямків, там, оздоровлень, виплат, якихось святкових дат, там, і це стосується і вас в тому числі. Також наступного року у лікарнях медикаменти та харчування ліквідатори отримуватимуть на рівні з ветеранами війни. На це з міського бюджету мають виділити майже 1 800 000 гривень. Мерам дано поручение, и мы в проекте бюджета на следующий год предусмотрели это повышение не за счет уже государства, а за счет местного совета. И поэтому в нашей программе мы чернобыльцев приравниваем теперь к ветеранам войны, и у них будет обеспечение харчування до 55 гривен и медикаментов 65 гривен. У свою чергу чорнобильці подякували за увагу, а собі бажали здоров'я та сил. Благополучие. Мира и всего-всего самого доброго и хорошего, то, что вы заслуживаете как герои. Велика вам подяка, вот, что вы нас поддерживаете.
вот все эти социальные программы. Особенно я хотел бы поблагодарить за то, что и на следующий год вы не отменили льготный проезд для чорнобильців. Чорнобильці кажуть, для них дуже важливим було, щоб у місті з'явився пам'ятник ліквідатора. Тепер такий є в Вознесенівському районі. На цей меморіал люди чекали 10 років. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Що необхідно, аби Запоріжжя розвивалось? Відповідь на це питання шукали учасники форуму активних громадян. Випускники Академії громадянина представили власні проекти щодо покращення та розвитку міста. Кожен міг проголосувати за презентовані ідеї, голосували лайками, спеціальними наліпками, які отримували на вході. Одна з пропозицій стосувалась забезпечення соціальним житлом вимушених переселенців. Учасник форуму Сергій віддав свій голос саме за цей проект. Ми саме опікуємося внутрішньо переміщеними особами. Тому самою актуальною проблемою наразі залишається саме житло. Тому наразі я поставив свій голос за вирішення питання соціального житла. Можливо, ми зможемо навіть з міжнародними організаціями вже потихеньку вирішувати це питання житлове саме. Будівництво соціального житла, кредитування пільгове, яке проходять державні програми. Тут у нас представлено наразі три проєктних ідеї, які розробили фіналісти програми Академії громадянина. Ці проєкти абсолютно різні, про те, як вони будуть це розробляти. Наприклад, один проєктний ідея – це для жителів ВПО, щоб їм виділили житло. Інший проєктний ідея – це арт-простір. Під час форуму відбулися і панельні дискусії. Своїми напрацюваннями з учасниками заходу поділились експерти, зокрема в галузі енергоефективності. Їхній досвід цікавий для Запоріжжя. Тем важен опыт тех специалистов, которые представлены сейчас на этом форуме, это то, что они отработали определенные механизмы на более маленьких территориях и на более мелких громадах. И период адаптации этих проектов, он гораздо короче. Если у нас, например, в городе Запорожье реализовывать эти проекты, они бы затянулись на 2-3 года. Здесь это можно увидеть уже результаты, которые они сделали, ну, например, и начали это делать полгода назад, 4 месяца назад. Активісти по всій Україні вийшли на акцію протесту під стіни управлінь Нацполіції. Причина – побиття у Бахмуті на Донеччині волонтера Артема Мирошниченка. Це сталося наприкінці листопада. Його побили двоє неповнолітніх на підпитку. Згодом волонтер помер у лікарні. Вийшли на пікет і в Запоріжжі. З собою активісти принесли плакати та резолюцію з вимогами. Просили кваліфікувати вбивство Артема Мирошниченка як вбивство на ґрунті мовної та національної ворожнечі. А ще закрити контрольні пункти в'їзду-виїзду на російсько-українському кордоні. Де ще в світі є країна, що людина на цій державної мови, якій користується, він може отримати смерть. Смерть нібито не від ворога, якщо у нас в Україні. Ця подія мене вбила так. Тому я зі своєю дочкою зібралися, ми на 19 годину, так як було оголошено, ми прибули от сюди. Ми не дамо цій справі, так би мовити, по-тихому пропустити її. Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Вже зараз було судове засідання щодо міри запобігання затримання винуватцям, але було відмінено суд, оскільки була інформація, що суд був замінований. Отже, станом на зараз один знаходиться під вартою, другий знаходиться на домашньому арешті. До активістів вийшов очільник Нацполіції області Микола Лушпієнко. Наголосив, що його колеги в Донецькій області працювали по гарячих слідах і затримали причетних до побиття. Поліція зробила свою роботу, поліція затримала. Плюс частина друга 289 статті також. Ця людина заарештована, цей неповнолітній заарештований. Другий неповнолітній, який раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, судом відпущений. Я маю на увазі міра запобіжного заходу, домашній арешт. Ось така ситуація. Коротко
про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. На Запорізькій набережній сталася масштабна пожежа. У районі 10-го причалу палало одразу три споруди. Площа займання склала 50 квадратних метрів. Полум'я приборкали менш ніж за 20 хвилин. Постраждалих немає, ймовірна причина – необережне поводження з вогнем. Ще одна пожежа сталася у Мелітополі. На території приватного подвір'я загорівся сарай. Це сталося на вулиці Академіка Корольова. На ліквідацію загоряння знадобилось близько півгодини. Ніхто не постраждав. Запорізькі поліцейські виявили чоловіка, котрий влаштував незаконну риболовлю на зимувальній ямі. За допомогою сіток на човні порушник виловлював рибу у Дніпрі. Правоохоронці вилучили знаряддя вилову та всю рибу. На чоловіка склали протокол. Школа-інтернат номер 2 під загрозою закриття та вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про це ми розповіли у першій половині нашого випуску. Далі про таке. Таємниці минулого у Запоріжжі представили понад 300 знахідок з Меноніцького кладовища. Наша задача їх проаналізувати, зрозуміти, кому вони належали. Вони обізнані краще за деяких дорослих. Запорізькі школярі показали, як добре знають свої права. Це правовий конкурс, він допоможе людям багато чого знати. Унікальна знахідка. Запорізькі історики презентували стели Меноніцького кладовища. Їх знайшли під час розкопок, які тривали з літа на території Верхньої Хортиці. Загалом фахівці встигли опрацювати близько 300 артефактів, які датують кінцем 18-го, початком 20-го століття. Зараз меморіали знаходяться на території заповідника. Із їхньою історією ознайомився міський голова Володимир Буряк. Про подальшу долю знахідок розповість Катерина Ганжа. Ці надгробні камені запорізькі історики віднайшли кілька місяців тому під час експедиції на вулиці Зачиняєва. Десятки років вони слугували фундаментом у коморі неподалік Меноніцького поховання. Археологи пов'язують таке ставлення до пам'яток зі сталінськими репресіями та бажанням викреслити зі сторінок історії подробиці життя переселенців, які прийшли із територій Східної Прусії. Всі ці плити вони ламалися, билися, розбивалися і ховалися написами вниз, щоб не було видно, що це надгробки. Тобто ніхто до останнього часу не міг довести, що це взагалі фрагменти з кладовища. Просто було видно кам'яний гранітний фундамент. Інформації точно не було. Було припущення. Краєзнавці ще в 80-ті, 70-ті роки казали, що тут швидше за все поховальні плити. Але я, чесно кажучи, от особисто до останнього сумнівався, що це дійсно могло бути так. Ну, я не вірив, що брали кладовище і робили з нього фундаменти. Серед найцікавіших знахідок – пам'ятники кінця 18 століття. Надгробки із символами якорів та меморіал німецьких солдат, які загинули у квітні 1918 року поблизу колонії Хортиця. Свою історію має і ось цей валун 1793 року. Люди зовсім не мали великих коштів для замовлення пам'ятників. Видно, це було особисте походження. Тобто обирали такий галькоподібний елемент, тягнули його в місце поховання і вручну один з родичів вибивав ініціали людини, яка померла, і рік смерті, власне кажучи. Говорячи про історію менонітів, фахівці наголошують на їхньому чималому внеску у розвиток Запоріжжя. Більшість переселенців займалась фермерським господарством. Були і ті, хто свого часу відкрив тут багато шкіл, лікарень, заводів і фабрик. Найбільш відомий рід, який тут представлений, це копи. Це Катерина Коп, дружина Абрама Копа, який був засновником декількох запорізьких підприємств, в тому числі нинішнього заводу «Комунар», кабельного заводу. Історики розповіли, артефакти необхідно реставрувати. Ними вже зацікавилися закордонні колеги та представники меноніцьких громад. Також є ідея і щодо створення пам'ятного меморіалу. Є великий такий музей меноніцький, місто Штайнбах, недалеко від Виннепега. Директор того музею. І я думаю, не так багато часу пройде, як вони приїдуть сюди. Ми хочемо гуманітарно оцінити ці знахідки, щоб до цих оцінки приєдналися краєзнавці, історики, громадські діячі, політичні діячі, представники Канади, де більшість менонітів мешкає, і сформували єдину позицію увічнення пам'яті
меннонітів, які зробили такий серйозний внесок в історію нашого краю. Володимир Буряк наголосив, запоріжці мають пам'ятати історію свого краю та народів, які тут проживали. Тож місто готове допомогти із реалізацією такого проєкту. У мене є пропозиція, якщо якісь напрямки, як кажуть, думки, що з цим можна зробити, то я ще раз кажу, що для цього ми кошти знайдемо, як далі прийняти на сесії рішення, виділити кошти і працювати в цьому напрямку. Катерина Ганжай, Ілля Гірник, телеканал Z. Про права та відповідальність вони знають все. У Запоріжжі відбувся конкурс юних правознавців. У заході взяли участь учні 8 шкіл Шевченківського району. Діти змагалися за звання кращого капітана, а також продемонстрували свої знання з українського права. На переможців очікують солодкі призи. Стала учасницею турніру і 15-річна Анна Дерей. Каже, змагається серед правознавців вже не вперше і вважає такі інтелектуальні конкурси корисними для юних запоріжців. Это правовой конкурс, он поможет людям много чего узнать, особенно детям, про их права, про конституцию, которая встречается у нас в жизни каждый день, на каждом шагу. Те же дебаты, тот же буллинг, та же республика, те же выборы. Чому їм привити вже навички спілкування з нами в цьому середовищі, серед слухачів нашої академії, які в подальшому сформують у них певний світогляд на майбутню професію і їхнє бажання подальше поповнити наші ряди правоохоронців. Навчитись знімати кіно з нуля. У Запоріжжі стартував конкурс-фестиваль відеороликів з любов'ю до рідного краю. Участь у ньому візьмуть з півсотні школярів та студентів. Вони прослухають курс лекцій про режисуру та монтаж роликів, а потім спробують створити власну короткометражку. Заняття триватимуть майже півроку. Фінал конкурсу відбудеться вже в квітні, де журі обере кращі роботи. Але кожного разу ми намагаємось навчити наших учнів чомусь новому, зробити так, щоб ті знання, що вони вже мають, долучили собі нові знання і щоб ми мали професійний продукт у квітні місяці на закінченні конкурсу. У рамках конкурсу для дітей влаштують і майстер-класи. Один з таких відбувся під час відкриття. Режисер телеканалу Z Євген Яковенко розповів школярам, як правильно знімати та робити монтаж відео. Адже для того, аби створити дійсно якісний матеріал, необхідна неабияка підготовка. Конкурсантам розказує про те, про весь зйомочний процес. Все спочатку від написання сценарію до фінального вже монтажу. Це потрібно для того, щоб їхні ролики виходили дуже красивими, гарними та інформаційно наповненими. Я приблизно 2 роки назад почав робити монтаж відео. Виходило не дуже, зараз вже виходить краще, так як проводяться різні курси по улучшенню наших навиків і вже виходить набагато краще. Ну, я хотел бы узнать что-то новое для себя, то есть как лучше делать видео, допустим, снимать. Очень интересно рассказывают. Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю! В чоловічій баскетбольній суперлізі підбито підсумки минулого тижня. До числа лауреатів потрапив один представник БК Запоріжжя. За результатами голосування до символічної збірної увійшов форвард запорізького клубу Дейонте Сімонс. Це визнання йому принесла вдала гра у поєдинках з Дніпром та харківськими соколами. У першій зустрічі в активі третього номера БК Запоріжжя 22 очки та 4 підбирання. В другій, відповідно, 26. Це дало Сімонсу середній коефіцієнт 22. У Кубку України з футзалу пройшли повторні матчі другого попереднього раунду. За його підсумками, Запоріжжя залишилося без свого представника. На цій стадії «Запоріжпромгруп» зустрівся з київським колективом «Манзана». У першому матчі, що пройшов у столиці, наші земляки поступилися з рахунком 2-5. Тож для виходу на наступного раунду запоріжцям була потрібна перемога з різницею не менше 4 м'ячів.
Розпочали вони упевнено. Вже на 10-й хвилині рахунок був 2-0 на користь «Запоріжпромгруп». Але в кінцівці тайму кияни змогли відіграти один м'яч. А після перерви команди влаштували гольову зливу, в якій точніше був столичний колектив. 6-5 – перемога «Манзани», яка виходить до наступного раунду Кубка України. 8 грудня виповнилося 99 років з дня народження видатного запорізького борця, першого олімпійського чемпіона серед українських спортсменів Якова Пункіна. Цій даті була присвячена відкрита першість Запоріжжя, яка відбулася у спортзалі обласного управління з фізичної культури Міністерства освіти та науки. Як вшанували пам'ять легендарного спортсмена – у наступному сюжеті. У мене такий самий запал на перемоги, як і у Якова Пункіна. Таку схожість з олімпійським чемпіоном знайшов у себе 9-річний Павло Ставбінський. Хлопець зізнається, що саме завдяки визначній постаті Якова Пункіна він вирішив спробувати власні сили у вільній боротьбі. Для того, аби гідно виступити на змаганнях, присвячених своєму кумиру, юний борець тренувався ледь не щодня і вже має певний прогрес. Мені потрібно було відпрацювати проход в ноги. Я був, коли його робив проход в ноги, у мене завжди було, виходилось не дуже добре. Виступав Павло у ваговій категорії до 29 кілограмів. У першій же сутичці хлопець долав свого суперника, хоча зробити це було не зовсім легко. Сложності були. Я був коли з ним боровся, у мене було таке, у мене дуже сильно були трусились руки і ноги. Ну і потім я подумав, найкраще не зразу його положити на лопатки, а спочатку по балам вложити. Відкриту першість міста з вільної боротьби провели серед дітей 2006, 8, 9 та 10 років народження. Участь у змаганнях взяли близько сотні юних спортсменів Запоріжжя та районів всієї області, де культивується боротьба. На сьогодні в регіоні достатньо талановитих борців, з яких могли би в майбутньому вирости олімпійські чемпіони. Однак багато дітей на шляху переходу до категорії юніорів губляться, чи спорт стає для них непріоритетним вибором. Дитячі школи дуже сильні. У нас діти по молодшим юношам, по юношам. Є багато чемпіонів України, призерів України. Але як тільки діти становяться, переходять в віку юніори, це вже 17-18 і старше років, вони 90% з них пропадають. Тому що це починається вже як дорослая життя, студентська життя, лична життя. І багато спортсмени, звісно, определяються в житті, або вони будуть вчитися, або вони будуть тренуватися, залишаються одиниці. Все ж таки, надія є, зізнаються тренери. Приміром, на нещодавньому Кубку України з вільної боротьби, що приймала столиця, Кирило Кобзар завоював бронзову медаль вже серед дорослих. Таких спортсменів – одиниці, але федерації планують плідно співпрацювати, аби виховати якомога більше чемпіонів. Ми будемо старатися, звісно, щоб діти, які у нас в області, в США тренуються, щоб все-таки їм створювати такі умови, для того, щоб вони поступали спочатку в спортивний інтернат, після нього вони поступали в учебне заведення вище, і як-то їх зберігати тут, на базі ШВСМ, на базі в місті Запорожжі, щоб вони мали повноцінне питання, повноцінне проживання, для того, щоб вони могли нормально з медицинської точки зрення фармакологію предоставлять. Для цього працює Городська федерація, обласна федерація активна, спортивний клуб «Січ». Нагороди знайшли своїх чемпіонів, які отримали пам'ятні призи та медалі. Організатори зізнаються, що вже наступного року, напередодні сторіччя з дня народження Якова Пункіна, планують влаштувати міжнародний турнір не лише з вільної, а й з греко-римської боротьби. Дмитро Попов, телеканал «Зет». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!